Фронтовий драйв. Получилось, как в кіно, все очень быстро. Ми знали, звідки буде заходити наша штурмова група. Ми її знайшли, супроводжували до позицій. А ворог, в принципі, був дезорієнтований. 100 метрів пройшли, навіть не можу вам точно сказати, тому що дуже швидко це було все в один момент. Після того, як ми заметили, що от вони вже є, вони нас ще не бачили, ми їх бачили вже. Ми розтягнулись, кожен розложився на ту позицію, яку йому було задано з самого початку. Я перший почав вогонь, після мене пацани теж почали поражати, це все працювати. Я заметив, що вилазить ствол пулемета. Я начал по нему стрелять. Соответственно, он начал стрелять по мне, но, слава богу, стрелять толком они не умеют. После того, как я увидел пулемет, мы начали по нему работать. Граната сделала свое дело с 30 метров. Долетела очень красиво, очень хорошо. После того, как мы уже поразили пулеметчика, мы поняли, что там уже никого нету, все уже поражены. Соответственно, мы начали двигаться в сторону позиций, начали защищать блиндажи. Между нами было расстояние, там, где они заходили, там, где нам было видно, это было 500 метров. И шли налегке, в полный рост, они знали, что их не достают на 500 метров. Слава богу, у нас было чем их доставать. И когда ребята начали работать, они начали лазить там на коленях. Наслідки роботи нашої піхоти. 24-го ми виїхали, і 25-го ми вже були в місті Козелесь спочатку. В Козельсі ми розміщалися. І там займали оборону. Вже були перші бойові розпорядження від командування на підрив, супроводження групи саперів на підрив мостів, які є танконебезпечними напрямками, для того, щоб не дозволити проходу країні-агресору. Якщо б мости залишилися не підірваними, то орки з легкістю би пройшли, взяли би Козелець, і з Козелеця вже є пряма на Київ, вони б могли їхати так, і відбили би трасу Київ-Чернігів. Тобто Чернігів, в Чернігову було б дуже кепсько, якщо з перших би днів під контролем була ця дорога під орками. Нас ніколи не здолати. 26-го під час повернення на позиції в районі 1 травня вже побачили першу підбиту ворожу техніку противника. Це був танк командира батальйона. Підійшли місцеві мешканці, сказали, що два військовослужбовця з цього танку вибіжали і побігли в район жилого сектора. Приїхав наш командир. Пока он тоже под его командованием, мы нацепили этот сарай. Ну и тоже после проведения переговоров они сдались в плен. То есть, ну, командир их не, вообще был на тот момент не разговаривающий. Ему что-то и ногу повредило, бо они, ну, тянули его, фактически несли. А этот связист, ну, нормально, ну, как общался там, кричав, не бейте, не убивайте. Наступ на Чернігів був зупинений, противник відійшов на свої позиції. Ну, далі вже, в принципі, в березні вони не було таких наглих спроб захопити, зайти в місто. Провісники перемоги. Мене звати Ківі. На цей час, після багатьох проведених тут місяців, більш важливим для мене є не чому я приїхала сюди, а що мене тримає тут. Це моя команда, хлопці, з якими я працюю. А що спонукало мене приїхати сюди? Власне, я приїхала як цивільний лікар, щоб зробити все, що в моїх силах, щоб допомогти Україні, звичайно. Я думаю, що задля свободи всього світу ця війна має завершитись перемогою України. Ми не можемо дозволити агресору взяти силою те, що він хоче, в той час, як інші країни світу будуть просто спостерігати. На мою думку, іншим країнам дуже пощастило, що Україна зараз воює за весь світ. Бо війна йде не лише за Україну. Думаю, всі це розуміють.